Масштабные проверки пожарной безопасности стартуют с завтрашнего дня в Украине. Инспектировать будут торговые центры, кинотеатры, школы и детсады. Об этом заявил премьер-министр Владимир Гройсман по итогам совещания с главой госслужбы по чрезвычайным ситуациям. Если предприниматели будут препятствовать инспекторам, пригрозил привлечь силовиков. В то же время предупредил и спасателей, что проверки не должны стать инструментом давления на бизнес. Нам не треба ні штрафні санкції, нам треба безпека людей в цих закладах. І тому дуже важливо, щоб ви швидко працювали, давали свої рекомендації. І ці рекомендації мають представниками бізнесу виконані бути дуже швидко і якісно. І якщо хтось в гонитві за гривню додатковою хоче захаращити свій заклад додатковими конструкціями, які обмежують план евакуації і так далі, ось тим треба дуже жорстко потім поступати. Я би хотів, щоб батьки з дітьми абсолютно спокійно відвідували такі масові заклади і не переживали. Або батьки відпускали своїх дітей в кінотеатр і не думали про те, що, не дай Бог, там щось може трапитись.